праздником. Здравствуйте. Да, привет. Поздравления для факультета передадите? Ну, пару слів. Боже, у нас же така свята, ну не так, це ж подія. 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 Всіх набрали, подивіться, скільки їх. І вони гарні. Ну, декілька слів. З праздничком вас, дорогі товариші і будущі колеги. Ура! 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 Так, увидимся, да? В какой группе? Куратор? Я... Так, слушайте, я, кажется, не в том, да, не так. А вы тоже кураторы? Да, вон моя группа. Пошла догонять.